Я хотів би викласти загалом плани на осінь. Ми в цей четвер мали засідання з представниками фракції, і я представив цей загальний план. Я вважаю, для того, щоб ми правильно могли формувати кожний пленарний тиждень, важливо бачити загальний план і загальні завдання, які є на осінь. Звичайно, найважливішим для нас залишається питання безпеки. Я хочу нагадати, що ми наприкінці попередньої сесії прийняли закон про національну безпеку, який передбачає імплементацію і прийняття ряду наступних законів. Серед них і закон про Службу безпеки, і закон про розвідувальні органи, закон про державне оборонне замовлення, і нагадаю вам, це вже наше зобов'язання, закон про окремий парламентський комітет, який би здійснював парламентський контроль над сектором безпеки, над розвідувальними органами. Також перед нами осінь, звичайно, найважливішим питанням є бюджет. І мав розмову з прем'єр-міністром, щоб бюджет був поданий вчасно, і щоб ми змогли, як і попереднього року, пройти обговорення бюджету в парламенті до його прийняття. Також я переконаний, цієї осені, на цій сесії, ми повинні розглянути закон про мову. І, звичайно, зміни до Конституції. Нагадаю, що Конституційний суд дав своє рішення по двох законопроектах про недоторканність, і ми повинні ці два законопроекти розглянути і прийняти по них рішення.